Тривожні кнопки для медиків, аналіз освітніх послуг у воєнний час та підсумки опалювального сезону у Чернівцях. Про все це та багато іншого розповідаю сьогодні у темах дня. У студії для вас працює Людмила Труфин. Вітаю вас! Минає 412-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Противник продовжує завдавати авіаційні та ракетні удари по мирним містам України. Зокрема, протягом доби здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Незважаючи на численні втрати в техніці та живій силі, противник не відмовляється від ведення загарбницької війни. Продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямку. Минулої доби нашими захисниками було відбито 52 атаки противника на зазначених напрямках. Водночас авіація Сил оборони України дає гідну відсіч окупантам. Зокрема, за минулу добу наші захисники завдали 8 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Протягом минулої доби збито ворожий гелікоптер Мі-24. А також 9 БПЛА різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, а також склад боєприпасів противника. Загалом наші захисники ліквідували 500 російських окупантів, знищили 7 танків, 10 бойових броньованих машин та 15 артилерійських систем. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Сьогодні на Буковині відбулось прощання з відважним воїном, який поклав життя, боронячи Україну від російських окупантів. Старшого солдата Прискара Юрія, воїна військової частини А-4010, в останню дорогу провели в селі Новоолексіївка на Сокирянщині. Вічна пам'ять та слава герою, боки співчуття рідним, близьким і побратимам. Розміщення рекламних конструкцій під забороною. Виконавчий комітет Чернівецької міської ради таки проголосував за те, аби відібрати у редакції газети «Буковина» усі рекламні площини. Чому саме у друкованого видання та кому це потрібно, дізнавалась Анастасія Іванова. Без жодних рішень суду чи висновків правоохоронних органів. Саме так приймають рішення у стінах міської ради. Розривати договір між МКП «Реклама» та редакцією газети «Буковина» чи ні, сьогодні взялись вирішити на виконавчому комітеті. Щоправда, на саме засідання вирішили не запрошувати представників найстарішого друкованого видання нашого краю, як другу сторону в цьому питанні. Питання висить на сайті, люди бачать це питання відкрите, вони приходять і дивляться, виступають, якщо якісь там є питання, задають питання, якщо там є якісь зауваження, відповідно, в ході дискусії, ми вислуховуємо всіх і ніколи не було так, що комусь забороняли вхід. Будь ласка, приходіть, виступайте, переконуйте, доводьте свою правоту. Щоправда, більшістю голосів одразу ж прийняли рішення про розірвання договору. Мовляв, свого часу попередній керівник МКП не мав права підписувати такі папери без відома виконавчого комітету. А відтак, за словами директора департаменту урбаністики та архітектури, до нього нещодавно надійшла заява від реклами з проханням анулювати усі домовленості. Відповідно до закону про дозвільну систему, однією з підстав для анулювання дозволу є заява власника такого дозволу. Звісно, що нікого ані у департаменті, ані у виконавчому комітеті не хвилює наявність у редакції газети усіх необхідних документів. Більше того, кажуть, що ці домовленості заганяють комунальне підприємство в борги. Хоча навіть зараз комунальне підприємство розвішує на бордах Буковини свою комерційну рекламу без жодних погоджень з газетою. Я прекрасно розумію, звідки ноги ростуть. І чому почали не з власників якихось цих старих дошок рекламних, а з нас, які володіють сучасними рекламними конструкціями. Тому що в нашому місті має залишитися одна мережа гастрономів,
одна мережа ресторанів і, очевидно, один надавач рекламних послуг, вигідний міському голові. Виходить, що підмінивши собою служителів Феміди, чиновники виконкому винесли свій вирок. Тобто вирішили діяти на власний розсуд, позбавивши редакцію усіх рекламних площин в місті. Тому що це є господарські речі. Тобто вони звернулися до нас питання про те, що просимо вас зняти з нас оці речі, тому що ми ними не користуємося. А користується третя особа, яку підписало попереднє керівництво, обходячи законодавчі речі. Тому, відповідно, це кримінальна річ. Хай вони розглядають ці питання, вони будуть, хай відповідно приймають рішення про охоронні органи, це вже їхня робота. А наше питання господарське. І саме оці так звані господарники, які беруться вирішувати такі важливі питання у місті, свого часу вже мали гучний скандал із друкованим виданням. А саме вирішили розірвати договір із газетою «Буковина» щодо приміщення, де знаходиться сама редакція. Тож зрозуміло, що бізнесмени, які потрапили у шкіряні крісла, встановлюють свої власні правила та норми, оцінюючи міську господарку винятково як джерело отримання прибутку. Тому ні підтримка місцевих друкованих ЗМІ, ні жодні історичні набутки міста не несуть ніякої цінності для альтернативних його керманичів. Анастасія Іванова, Василь Ставчанський, «Теми дня», ТВА. Тепло вдягаються, більше рухаються та п'ють гарячі напої. Так чернівчани протистоять холоду у своїх приміщеннях, оскільки опалювальний сезон у місті закінчується. А очікуваного весняного тепла все немає. І от рішення про офіційне завершення опалювального сезону ухвалили на виконавчому комітеті Чернівецької міської ради. Детальніше про те, як закінчують та чи не найскладнішу зиму чернівчани, та що планують вдосконалити в міжопалювальний період, розповідаємо далі. Віднині опалювальний сезон у Чернівцях офіційно завершено. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет Чернівецької міської ради. Утім, зважаючи на сприятливі погодні умови, у помешканнях чернівчан досить прохолодно. Відчули, звичайно, холодніше, але терпимо, вже немає морозів, тому жити можна. Частково так, все залежить від погодних умов. Тепліше на дворі, тепліше вдома. Особливо далося в знаки відключення опалення студентам, які проживають у гуртожитках. Там об'єктивно холодно, без опалення взагалі. Жити неможливо майже, а нам ще забороняють використовувати якісь додаткові засоби обігріву, тому таке. Відтак зігріваються чернівчани наступними способами. Гарячим чаєм, чимось зігріваючим, так, і під одіялом. Також рухаємося, чай, плюс після роботи приходиш, це ж не цілий день вдома сидиш. Тому нормально. Так, чай якийсь, тепліші покривалка, одіялка, одяг тепліший. Живемо. Зважаючи на ситуацію в країні та цілеспрямовані обстріли критичної інфраструктури ворогом, директор комунального підприємства «Чернівці Теплокомуненерго» Олександр Корчунов стверджує, що опалювальний сезон у Чернівцях пройшов добре. Підприємство працювало, при виникненні аварійних ситуацій всі ситуації ліквідовувалися на коротший термін. Водночас чернівчани б'ють рекорди за боргами перед Теплокомуненерго. Наразі споживачі не сплатили за тепло 129 мільйонів гривень. З яких 100 мільйонів – це борги населення. Тому я, користуючись нагодою, прошу мешканців міста сплачувати вчасно за послуги теплопостачання, адже від цього залежить підготовка до майбутнього опалювального періоду. За ці кошти нам необхідно розрахуватися з нафтогазтрейдингом, виплатити заробітну плату, придбати паливно-мастильні матеріали та інше обладнання, яке нам необхідно для майбутнього опалювального періоду. Зокрема, підготовку до наступного опалювального сезону розпочнуть вже завтра, 12 квітня. Відтак поділилися і планами на міжопалювальний період. У нас в планах на міжопалювальний період виконати заміну біля 2 кілометрів труб попередньо ізольованих. Наразі продовжується робота по встановленню модульних котелень, які будуть працювати на альтернативних видах палива, і які нам дають можливість диверсифікувати паливо, і ці котельні модулі на твердому паливі будуть встановлені на пунктах обігріву та інших соціальних об'єктах міста Чернівці. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Василь Ставчанський, «Теми дня», ТВА. Одне натискання і група реагування вирушає на місце події. Напади на працівників швидкої медичної допомоги стають все більш поширеними. Тож, аби уникнути подібних небезпечних ситуацій, у Чернівцях з'явились тривожні кнопки. Як вони працюють та за який час очікувати на допомогу – далі у сюжеті.
Ліквідувати небезпеку за 5 хвилин. Захист медиків став чи не найважливішим питанням в тилу. Під час воєнного стану поліція фіксувала чимало випадків нападу на працівників швидкої. Маємо непоодинокі випадки. Кожен рік у нас є випадки нападу на бригади, і ми повинні якимось чином бригади захистити. Єдине, що ми можемо зробити, це піти на співпрацю з поліцією охорони для того, щоб встановити тривожну кнопку і в разі нападу на бригади або в разі якоїсь нештатної ситуації бригада могла викликати наряд поліції. Попередньо бригади справлялись із подібними ситуаціями власноруч, втім наразі їх значно побільшало. Тобто, якщо ми раніше мали там 2-3 напади на рік, то зараз ми маємо десяток, це точно. От. В основному це, звісно, люди в стані алкогольного сп'яніння, в стані наркотичного сп'яніння, ну і просто хуліганські дії по відношенню до бригад, це завжди має місце. Відтак у Чернівцях розпочали свою роботу тривожні кнопки. Їх створили за власний кошт у Чернівецькому обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Кнопка зроблена у вигляді брелка для зручності користування медичним працівникам. В установі кажуть, така ідея з'явилась вже давно. Втім, її реалізацію розпочали місяць тому. Виникає така необхідність, бригада натискає в тривожну кнопку і визначається місце по GPS-трекеру безпосередньо на пульті служби охорони, і до нас виїжджає наряд служби охорони для забезпечення безпеки нашої бригади. Проходження сигналу займає до хвилини, ну і вже відповідно до нас направляється ближайший наряд відділу служби охорони. Тож, аби переконатись у швидкому реагуванні, разом із начальником відділу безпеки цивільного захисту та охорони праці центру викликаємо поліцію. Кнопка знаходиться в виді брелка, вона знаходиться в автомобілі. І при необхідності натискається, іде спрацювання, і все, і чекаємо прибуття підрозділу поліцейського. Вже через 120 секунд патрульні прибули на місце імовірної небезпечної ситуації. Один із працівників поліції каже, у його практиці такий досвід відбувся вперше. Втім, відреагували миттєво. Передали нам спрацювання тривожної сигналізації, передали номер машини 1396, спрацювання тривожної кнопки швидкої медичної допомоги. Не встигли розпитати про те, які подібні ситуації, пов'язані з медиками, вже бували раніше, як із рації чуємо наступне. Нанести тілесну вправу. 2-0, ви під'їх. Перевірка прибуття патрульних працює у межах 5 хвилин, тож і цього разу спрацювали моментально. Ти на місці. Це вас прийняв 20-й, під'їхав, каравела, почули? Перевіряю, чи ми приїхали на тривожку. Відтак у місті встановили вже 15 таких кнопок, а надалі планують впроваджувати їх роботу і по всій Чернівецькій області. Людмила Труфин, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Допомогти дошкільним та навчальним закладам Буковини якісно надавати освітні послуги навіть у воєнний час. Таке завдання піднімалося під час розширеної колегії освітян, яка відбулася у Чернівцях. Детальніше у сюжеті. 11 квітня відбулося засідання розширеної колегії представників освітньої галузі Чернівецької області. Обговорювали, зокрема, результати моніторингу стану розроблення у дошкільних та навчальних закладах внутрішніх систем забезпечення якості освіти. Ми не можемо допустити про те, навіть такої думки, що якщо умови війни, ми не відслідковуємо якість. Цього бути не може. Так, обставини змінилися, але результати мають бути, пріоритети мають бути визначені. Тому внутрішня система – це якраз та така локальна, в кожному закладі вибудована колективом система, яка допомагає в будь-якій ситуації забезпечувати освітній процес і забезпечувати результати. Під час колегії розглядали також інституційний аудит як інвестицію у розвиток освіти та громади. І хоч в умовах воєнного стану його здійснення призупинили, але важливо моніторити, як заклади, в яких аудит відбувся, а також освітні установи всієї громади відреагували на його результати. Звичайно, є такі інструменти, як інституційні аудити, які здійснюються управлінням Державної служби якості саме на базі наших закладів.
здійснивши аудити, вони надають власні висновки та рекомендації, і ми їх враховуємо в нашій діяльності. І не тільки враховуємо, але і доносимо до відома інших закладів освіти про те, що є такі рекомендації, для того, щоб вони могли, не чекаючи власне аудиту свого закладу, могли врахувати їх і підвищити якість освітнього середовища, якість викладання в закладах освіти. Зокрема, у Чернівецькому ліцеї номер 8 такий інституційний аудит провели на початку минулого року. Ми пережили дуже багато різного роду перевірок, і тематичних, і комплексних, таке інше, але всі вони були спрямовані, ну, насамперед на визначення якихось, скажімо, там конкретних даних, які стосувалися виключно даного закладу. Інституційний аудит ж навпаки, він передбачав залучення до цього широкої громадськості, ну, от батьків, учнів, і це, звичайно, ну, скажімо так, це та нова родзинка, яка, скажімо, нас так приємно здивувала з одного боку, з іншого боку, все це відбувалося в надзвичайно такій толерантній формі, ну, от, що теж, скажімо, ну, для нас було досить приємно. Таким чином, інституційний аудит дає змогу виявити, на що освітнім закладам варто звернути увагу та виправити це. Так, важливий крок освітні заклади здійснили у сфері безпеки середовища. В кінці 22-го року були вже зроблені важливі кроки. Десь біля 23 закладів загальної середньої освіти були встановлені або відремонтовані огорожі. Тобто, це перший рівень безпеки фізичної, але ми не можемо допустити ще й в такий час складний несанкціонований доступ невідомих осіб до закладу. Керівник закладу, педагоги мають бути спокійні, що хоча б оцей рівень безпеки забезпечений. Далі йде дуже сьогодні велика робота проводиться щодо безпеки сховища, тривожні кнопки, сигналізації, поліція охорони, яка сьогодні запрацювала. Окрім того, навіть у таких складних умовах наша система освіти розвивається. Зокрема, активно відбувається апробація інформаційно-аналітичної системи «Евалует», яка дає можливість керівництву навчальних закладів здійснювати самооцінювання в електронному варіанті, що значно пришвидшує цей процес. Так, директорка Чернівецького ліцею номер 1 у грудні минулого року вже мала можливість оцінити цю систему. Катастрофічно багато часу займає, скажімо, паперотворчість наша, тому для нас все те, що мінімізує час, мінімізує наші зусилля і отримати якнайшвидший зворотній зв'язок, для нас це було дуже важливо, звичайно. Особливо в умовах, коли поняття антикризовий менеджмент стає дуже актуальним на сьогоднішній день. Ну і директор відповідає за всіх учасників освітнього процесу. Ми отримали результат, який нам допомагає надалі планувати уже і другий семестр, і майбутній наступний рік. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, «Теми дня», ТВА. Палала багатоповерхівка. У вогні загинули мати та син. Учора ввечері 10 квітня у Чернівцях горіла частина багатоквартирного будинку. Загоряння виникло в одній з квартир першого поверху. Утім, згодом вогонь перекинувся на балкон поверхом вище. У під'їзді утворилося щільне задимлення, через що мешканці у будинку не змогли вийти на вулицю. Рятувальники евакуювали з під'їзду в безпечне місце 26 осіб. У квартирі, де виникла пожежа, рятувальники виявили двох осіб. Власницю 1946 року народження, що на момент виявлення була вже без ознак життя, та її син 1980 року народження, який перебував без свідомості. Вогнеборці передали чоловіка медикам, проте під час проведення реанімаційних заходів чоловік помер. Площа пожежі склала 40 квадратних метрів. Причина встановлюється. Хотіли без перешкод провести контрабандні сигарети, але прикордонники їх викрили. На українсько-румунському кордоні двох громадян сусідньої країни позбавили автівок вартістю 150 та 88 тисяч гривень за спробу незаконно переправити тютюнові вироби. Так, 52-річний румун заховав 430 пачок сигарет без марок акцизного збору України у порожнині кузова під задніми сидіннями машини. А 24-річний іноземець намагався незаконно привезти 120 пачок тютюну під подвійним днищем паливного баку. Приблизна вартість вилучених сигарет – 36 тисяч гривень. Такими були події цього дня. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо Збройним силам та віримо в перемогу. Я бажаю вам спокійного вечора. Залишайтесь на ТВА.